успішно. І ну ті позиції, які висловлював президент України, вони насправді отримали місце. І я думаю, що українська позиція була представлена дуже сильно. Скоро буде представлено комюніке, ви матимете можливість спитати ваші питання. І всі вже є великим дуже досягненням, що чотири лідери вийдуть на прес-брифінг. Вони всі разом, не поокремо, розкажуть спільну позицію, тому що були досягнуті ці спільні позиції. Тому ця нормандська зустріч була доволі успішною. Панове президенте, шановна фрау Меркель, пані та панове, шановні журналісти, дорогі українці. Щойно відбулася зустріч у нормандському форматі, присвячена досягненню миру на сході України. Офіційно це була зустріч чотирьох лідерів, але я можу впевнено сказати, що представляв я Україну не один. Разом зі мною були всі українці, підтримку яких я відчував. Разом зі мною були правда, бажання справедливості та досягнення миру в моїй рідній країні. Сьогодні було, до речі, було довго. Було довго, але було все дуже предметно і було дуже важливо. Не лише обговорити усі питання, але і домовитись про чіткі конкретні кроки, терміни їх виконання та отримати згоду на їх втілення усіма країнами-учасниками. Українська сторона наполягала, що комплексне вирішення усіх питань є неможливим без забезпечення найголовнішого компоненту – це безпекова ситуація на сході України. І лише у випадку забезпечення безпеки можна вирішити вже політичні питання. Сьогодні Україна, Німеччина, Франція та Російська Федерація обговорили чимало та погодили деякі дуже важливі речі. Найперше – це невідкладні заходи щодо стабілізації безпекової ситуації на сході України. Це повне, всебічне та безстрокове припинення вогню на сході України, яке повинно розпочатись до кінця 2019 року. Задля дієвого моніторингу та посилення контролю за режимом припинення вогню усі країни-учасники нагадали про важливість безпечного та надійного доступу СММ ОБСЄ на всій території України та відзначили необхідність розширити мандат СММ ОБСЄ з можливістю здійснювати моніторинг цілодобово. Також сторони підтримують розробку та реалізацію оновленого плану щодо розмінування територій. Далі, країни-учасниці сприймають взаємному звільненню утриманих осіб до 31 грудня 2019 року за принципом «всіх на всіх». Було погоджено необхідність верифікувати повні списки та надати повний і безумовний доступ представника Міжнародного комітету Червоного Хреста до усіх отриманих осіб. Погоджено обговорення в межах трьохсторонньої контактної групи про додаткові зони розведення одночасно в трьох точках, які мають важливе гуманітарне значення для всіх осіб, для всіх українців. Сьогодні я наполягав на необхідності відновлення Україною повного контролю за державним кордоном. Впевнений, ми повернемось до вирішення цього питання на наступній зустрічі в нормандському форматі через 4 місяці. Також сьогодні я безліч разів наголошував на необхідності виведення всіх іноземних збройних формувань, військової техніки та роззброєння незаконних військових формувань в окремих районах Донецької та Луганської областей. Я підкреслив, що проведення місцевих виборів в ОРДЛО можливо виключно відповідно до законодавства України та стандартів ОБСЄ на основі копенгагенських критеріїв. Сьогодні сторони виразили зацікавленість у досягненні домовленості в рамках нормандського формату і трьохсторонньої контактної групи щодо всіх правових аспектів особливостей місцевого самоврядування окремих районів Донецької та Луганської областей та інкорпорувані формули Штайнмайєра. Безумовно, є ще багато питань, які сьогодні нам не вдалося, на жаль, вирішити. І потрібно обов'язково це зробити в майбутньому. Впевнений, ми обов'язково
це зробимо разом. Останній раз зустріч у нормандському форматі відбувалась 3 роки тому, і сам факт того, що нам вдалося розблокувати цей діалог, це дуже, я вважаю, дуже позитивно. В той же час сьогодні я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушую як президент України, і з якими ніколи не погодиться, звісно, український народ. Перше, це неможливість федералізації. Україна – унітарна держава. Це незмінна стаття Конституції України та непорушний принцип існування держави. Друге – неможливість будь-кого вчиняти будь-який вплив на вектор руху та розвитку України. Україна – незалежна, самостійна, демократична держава, вектор розвитку якої завжди обиратиме виключно народ України. Третє – неможливість компромісів по врегулюванню ситуації на сході України через поступки Україною територіями в межах міжнародно визначених кордонів. Всі ми знаємо, що для кожного українця і Донбас, і Крим – це Україна. Сьогодні від імені усього українського народу я зауважив, що українці мають заслужене право не вірити словам та обіцянкам. Ми маємо дійсно надію на дотримання усіх домовленостей, але маємо і чітке розуміння, що лише конкретні дії будуть підтвердженням готовності усіх до забезпечення миру. Ми зі свого боку готові до виконання домовленості, але це дорога з двостороннім рухом. Ще раз вдячний кожному. Дякуємо вам.